Ці собаки не бояться ані пострілів, ані вибухів. Альфа і Дан служать у військовій частині 3054. Разом із кінологами відпрацьовують затримання в'язнів-утікачів. Військова частина 3054 Національної гвардії України займається конвоюванням, перевезенням та охороною спецконтингенту. Отрабатуємо лобові атаки, атаки на караул, коли нападіння йде не по кору варти. Показовий виступ влаштували на очах у вихованців ліцею митно-податкової справи та учнів 6-ї школи Дніпра. Побачили діти і як працюють військові медики у польових умовах. Ранення в нижню кінчинність, наложен турнікет, рана затампонірована і наложен бандаж. Чи не найцікавіша для учнів – виставка зброї та військової техніки. Тут вчаться цілитися та розбирати автомати. А ще приміряють на себе захисне обмундирування. Захист – це каска, це палка. Комфортно. Бронетранспортер БТР-70 учні штурмують не тільки ззовні, а й зсередини. Техніка приймала участь в проведенні операції об'єднаних сил. І на даний час вона також готується до наступної ротації для виконання службових та бойових завдань, пов'язаних з захистом України. Поки одні шикуються у чергу приміряти справжні наручники, інші прийшли на екскурсію до казарми. Черговий родновий. У невеликій кімнаті майже 40 ліжок. Про побут розповідає солдат Олексій. Хлопець на службі уже 11 місяців. Всеобщо, ми живемо як найбільшою сім'єю. Ну і, відповідно, порядок теж. Кожен сидить, контролює. Тобто, кожне утро у нас проводиться уборка. Учні не стримують емоцій. Кажуть, від побаченого вражені. Це достатньо складно і дійсно достойно вважання. От така от робота, армія. Захисників України зі святом діти привітали віршами, малюнками та солодощами. Побажали здоров'я та мирного неба. Людмила Литвиненко, Євген Дрозд. Деталі.